З мамої сторони родина Лукаш жили в містечку Велика Багачка недалеко міста Миргород в Полтавській області. Моя родина мала багато землі, де вирощували різних продуктів. Всі з родини там працювали і також мали окремих працівників. Я точно не знаю, але був мій прадід, прабаба, бабуся та мій дідусь. І знаю, що в них було більше дітей, ніж переважно в тих часах. Так, дуже релігійна. З моїх предків було багато священників ще від козацьких часів. Ні, їхня віра ніколи не змінилася. Коли переселилися в Америку, вони були засновниками Української православної церкви в Портленді, Орегон. Вони різними способами старалися ховати їжу, наприклад, вони закопували бараболю. Робочі з поля їм сказали, бо чули від своїх знайомих, що большевики йдуть все забирати. Для українців є багато інформації, але для інших, а ще тут в Америці, треба багато більше перекласти на англійську мову та мати англомовні імпрези, де можна всіх запрошувати, щоб вони навчилися про Голодомор в Україні.